Новини на першому діловому. З вами Марина Арзянцева. Вітаю. Сьогодні Петро Порошенко відвідав Осло. Це перша робоча поїздка президента України до Норвегії. У рамках одноденного візиту – зустрічі з президентом, прем'єр-міністром країни та аудієнція у короля. Потім участь в Україно-Норвезькому бізнес-форумі і, відповідно, підписання угод. Однак, у ході візиту президент акцентував увагу на болючому для України конфлікті з Росією та заручився підтримкою Норвегії у протистоянні з Кремлем. Окрім того, ще раз наголосив, виборів на Донбасі не буде, допоки регулярні війська Федерації не підуть з України. Ні я, ні мої колеги з будь-якої цивілізованої країни світу не уявляємо собі, як можна проводити вибори в присутності Збройних сил іншої країни, які незаконно прийшли на нашу територію. Це може собі уявити лише Росія. Та я хочу запевнити всіх, виборів не буде, поки Україну не залишить останній російський солдат. Не оминив президент увагу і прийдешню зустріч лідерів країн Нормандської четвірки, яка відбудеться завтра в Берліні. Порошенко каже, на переговори поїде, та сподівань домовитись про мири з Путіним у нього практично немає. Питання безпеки і оборони присвятили сьогоднішнє пленарне засідання народні депутати. У перерві разом із журналістами оглянули новітні розробки від «Укроборонпрому». Докладніше у нашому сюжеті. Усі в одному реєстрі. Україна може запровадити електронний облік військовозобов'язаних паралельно із традиційними паперовими справами у військоматах. Відповідне рішення поки що за основу ухвалили у парламенті. Окрім цього, депутати розглянули і низку інших документів стосовно підвищення обороноздатності країни. Зокрема, надали особам, що отримали інвалідність в АТО, право на пенсію на рівні зі строковиками. Це ті самі воїни, які першими добровільно пішли боронити українські рубежі одразу після революції. Гідності. Нагадаю, ті трагічні події початку 2014 року, весни і початку літа, коли почалась широкомасштабна російська агресія, частини Нацгвардії, військові частини були в стадії формування, і в нас виявилось в червні, в травні, в червні-липні приблизно 2000 осіб, які частково загинули, частково були поранені, але які не було наказу про їх зарахування в ті чи інші частини. А от зменшувати чи ні платню військовим строковикам у сесійній залі так і не вирішили. З одного боку, призовники мають отримувати менше, аніж контрактники, адже майже не потрапляють у зону бойових дій. З іншого боку, державі потрібен потужний мобілізаційний резерв у запасі. Ми отримали країну, яка розпочала війну з зарплатами 1000-2000 гривень, а на сьогоднішній день ми отримали контрактників, мобілізованих, призовників, які сидять в постійних місцях дислокації, отримують 7200 гривень, а тих контрактників і мобілізованих, які сидять в зоні проведення антитерористичної операції, на війні перебувають, отримують 8400 гривень. У перерві голова Верховної Ради Андрій Парубій ознайомився із розробками «Укроборонпрому». Невелику виставку новітньої військової техніки організували у внутрішньому дворі будівлі парламенту. В дворику представлені новітні розробки української техніки, наголошую, техніки вже українського виробництва. І «Укроборонпром» на сьогодні вже зареєстрував і подав в Верховну Раду 14 законопроєктів, які дають можливість їм розвинути галузь і напрям, зокрема створення спільних підприємств з науковими установами і співпраці з науковими установами для спільних наукових розробок. І для Верховної Ради це було і є, залишається пріоритетом. Представники «Укроборонпрому» прийшли до парламенту не лише показати техніку, а й відповісти на усі питання, пов'язані із внесеними законопроектами. Та информационная составляющая, которая вокруг очень многих наших проектов, вокруг Министерства обороны, вокруг «Укроборонпрома», она всегда толкуется действительно неоднозначно. Мы здесь для того, чтобы эти законы были поддержаны, для того, чтобы все вопросы, которые есть у наших парламентариев, получили здесь живые ответы. Також, окрім питань безпеки і оборони, парламентарі сьогодні розглянули питання житлово-комунальної сфери. Зокрема, щодо удосконалення містобудівної діяльності та енергоефективності.
Сина Віктора Януковича оголосили у розшук. Затримати і арештувати Олександра Януковича дозволив суд. Слідчі ГПУ підозрюють його у причетності до заволодіння резиденцією Межигір'я. За версією прокуратури, старший син Януковича створював фіктивні підприємства для прикриття незаконної діяльності, що заподіяло матеріальну шкоду державі, а також допомагав у привласненні держмайна. У ГПУ додають, ці злочини інкримінують і екс-міністру енергетики Едуарду Ставицькому та директору підприємства «Танталіт» Павлу Літовченку, які так само оголошені у розшук. У місті Підгородне у Дніпропетровській області на повну потужність запрацювала сонячна електростанція. Вона обладнана унікальною для Східної Європи трекерною системою. Це розумне обладнання, що може стежити за сонцем і рухатися із його променями. Тому електростанція виробляє у половину більше енергії, аніж її стаціонарні аналоги. Щогодини вона створює більше 2,5 кВт струму. Цього має вистачати на 27 тисяч родин. НАСА здійснили вдалий запуск ракети «Антарес» із українськими деталями. Паливну систему першого ступеня ракетоносія США розробили у співтоваристві з українським конструкторським бюро «Південне». Старт відбувся о 2:45 за київським часом у штаті Вірджинія. Ракетоносій доставить на Міжнародну космічну станцію понад 2 тонни продовольства для екіпажу та обладнання для проведення наукових досліджень на орбіті. Майже 200 квадратних кілометрів території відвоювали курдські сили в перший день операції зі звільнення міста Мосул. Про це заявив лідер іракських курдів Масуд Барзані. Йдеться про кількадесят сіл на південному сході. Вони вже під контролем іракських і курдських військових. Бойовики Ісламської держави захопили Мосул у 2014-му. Наземні маневри зі звільнення міста розпочалися минулої доби за підтримки міжнародної коаліції на чолі зі США. У Вашингтоні кажуть, Пентагон надасть допомогу у боротьбі з терористами та додають, операція зі звільнення Мосула може затягнутися на тижні. ВОН тим часом готується до нової хвилі мігрантів мирного населення міста. На даний момент ми звільнили 20 селищ довкола Мосула. Це перша фаза спецоперації. Збройні сили Іраку та курдські загони Пешмерга наступають зі сходу та півдня. Найбільша наша проблема – це нестача місць для розміщення біженців із Мосула. Ми готуємо кілька можливих варіантів. Людей розміщують не лише в наметових містечках, а й в спеціально створених центрах та навіть вдома в місцевих жителів. Росія припинила авіаатаки на Алеппо. Як повідомили у тамтешньому Міноборони, Москва готується до так званої гуманітарної паузи 20 жовтня. Саме в цей день з 8 до 16 години російська авіація припинить удари. Насамперед, для евакуації мирних жителів, хворих і поранених, а також виведення бойовиків. У США тим часом заявили, Москва схаменулася надто пізно. Нагадаю, напередодні в Алеппо загинула родина із 14 людей, серед них 8 діти. Бомба впала на східну частину міста, яку контролюють сирійські повстанці. За даними BBC, яке опитало тамтешніх жителів та волонтерів, авіаудар завдали російські військово-повітряні сили. Вони застосували протибункерні бомби. 20 октября с 8 часов утра до 16 часов в районе Алеппо будет введена гуманитарная пауза. На это время ВКС России и сирийские правительственные войска прекратят нанесение ударов авиации и ведение огня из других видов оружия. В Ємені оголошено триденне перемир'я. Як повідомили в ООН, режим припинення вогню розпочнеться завтра опівночі. Гарантії дотримання встановленого миру надав особисто президент країни Мансур Хаді. Нагадаю, громадянська війна в Ємені триває з вересня 2014 року, відколи повстанці хусити захопили столицю країни Сану. Та змусили офіційний уряд евакуюватися на південь до Адена. За 2 роки збройне протистояння забрало життя близько 10 тисяч людей. 23 людини загинули, ще 120 постраждали під час пожежі у приватній клініці на сході Індії. Займання сталося в реанімації, де пацієнти проходили процедуру діалізу. За попередніми даними, через замикання електропроводки вогонь швидко розповсюдився по цілій будівлі. Пожежники вже загасили полум'я, хворих перевели до інших лікарень. За словами медиків, більшість із тих, хто вижив, у критичному стані. Співчуття рідним і близьким загиблих уже висловив прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді. На цьому все. Я вам бажаю вдалого завершення робочого дня і бережіть себе. До зустрічі.